Лариса Мароненко, старша інспекторка з благоустрою Кропивницькому. Жінка щодня отримує скарги про порушення правил запорядкування, наприклад, засмічена територія, нескошений бур'ян, самовільне будівництво. Наші інспектори по скаргам виходять і пишуть протоколи, вони складаються і передаються на місце проведення адміністративних комісій. Так до пані Лариси надійшла скарга з питання покосу трави на прилеглій території. Начальниця відділу з питань інфраструктури Новинського старостинського округу прокоментувала ситуацію. Враховуючи те, що наш гаражний кооператив «Металург» своєчасно не провів покіс трави, з однієї сторони дуже сильно заросло висока трава, тому ми написали лист на спецінспекцію, щоб вони вжили заходів для того, щоб він зробив покіс трави, провів. Сьогодні спецінспекція приїхала. На жаль, голова гаражного кооперативу знаходиться на лікарняному, тому вручити протокол йому не було можливості. Про те, що відбудеться адміністративна комісія, засідання ми йому передамо в телефонному режимі. Також порушення правил покосу трави виявлено на заводі фірми «Ось», що на проспекті інженерів. Після розмови директора фірми з інспекторкою було оформлено відповідний протокол, що надалі направляється на розгляд до адміністративних комісій, де і визначається розмір штрафу. На звичайних громадян від 340 до 1360 і на фізичних осіб, то від 860 до 1700. Це якщо вирішить адміністративна комісія. Таке ж порушення з нескошеною травою виявили на прилеглій території Кировоградського хлібозаводу. Усього за 2,5 години було складено 2 протоколи. Діана Коваленко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.